Повернення легендарного серіалу «Беверлі-Хіллз». Прем'єрна серія побила рекорд щодо переглядів і зібрала біля екранів понад 6 мільйонів глядачів. Перезапуск телевізійного шоу є своєрідним продовженням. За сценарієм актори через 30 років зустрічаються з фанами і згадують минуле. У ньому знялися актори оригінального складу, за винятком Люка Перрі, який пішов з життя в березні цього року. Нагадаємо, серіал вийшов на екрани в жовтні 1990-го і став культовим.